Все, народ, короче, хендехох. Все выбрали. Получается, с этого длинного куска у нас вышел прицеп. Вот так вот. Вот таких размеров для наших курей как раз на зиму хватит в достатку. Така-то, народ, у нас кукуруза. І зараз ми будемо її потихеньку рвати. Поставимо шифіння з тої сторони. І наша команда «Ух!» Будемо робити щось важливе. Бачите, кукуруза, кстати, є. Деяка, бачите, перевернулася. 50 на 50. Деяка висить вже верх ногами, деяка ще ні. Ну, в середньому десь по 2 є на кожній, ну, на деяких підтрапляється по 3. Десь процентів 60 – це 3 качана на стеблі. Дивіться, раз, два, три. На деяких, навіть ми бачили, були 4. Ворони офігелі, підлітають, налітають, зривають її, ламають на землю. І потім починають її у нас воровати. Ось. Дивіться, це ми гарбузиня ліквідували, а отут було від гарбузів оце вудення. Тепер дивіться, який чистенький город. І головне, бур'яну немає. І гарбузи убрали. Вон там вони на горі, по-вашому горища, а ще по одній мові чердак. А то один написав, я думав, ти на говерло будеш лізти. Отак от. Вон сусід вигнав свого ДВ, біля нього є фреза. Що він задумав фрезерувати? Ну, коротше, так от. О, кстати, ще по гарбузових сімечках. Хто не в курсі, зараз зверху відосик, силочка. То, скільки ми можемо заробити на даний момент на сімках з цього куска. Довольно таки много, якщо брати оцей кусок землі і то, скільки він може дати. При тих затратах, які сюди пішли. Ну, а ми зараз руцями, нозями будемо рвати кукурузу. Отак от. Все, вперед, парень. Песня. Пошел! Ты там не будешь? Как раз до конца, а звідти по Радочкові. Назад Бурачові. То що, ми її сьогодні ще вирвемо? Якраз буде прицеп.
Ну все, пішов я теж рвати. Народ, стільки зараз цієї кукурузи, отако. Зараз заводимо чудо-агрегат і переїжджаємо з другої сторони города. Ну, зараз якраз вона у кузові і розсипеться. Ну, ми так прикинули, якраз буде цілий кузов. Це якщо її розшатати по всьому кузові, ну, по висоті бортів. Я зараз через джунглі. Де це пройти? Щоб краще було. Ага! Як бачите, наші гарбузи вже почали потихеньку гнити. Все. Зараз ставимо штатив, камеру, мотор і знімаємо. Як ми далі закидаємо? Ось так от. Ось так зі сторони виглядає цей повний прицеп. Саме виходить, оце що спереді ми не рвали цю кукурузу. Рвали тільки ось цю, яка в нас іде по довжині города. Тут вона скільки? Туди ми йшли кожен по два, нас було троє, це шість. І назад чотири. Десять рядків. Кукуруза, оце з десяти рядків довжиною тут, ну скільки? Метрів 80, ось так буде. І ми нарвали отакий прицепчик. Це не на продажу, це чисто, щоб було чим кормити курей. Перемішку з пшеницею. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все. Всім до побачення!